Вітаю всіх, хто дивиться «Вісті ТТБ». Спочатку коротко про головні події. З нагоди 69-ї річниці визволення Тернополя від німецько-фашистських загарбників представники влади та громадськості поклали квіти до вічного вогню у парку Слави. Тисячі тернополян пройшли хресною ходою вулицями обласного центру в неділю 14 квітня. Від сьогодні діє нова редакція правил дорожнього руху. У найближчі дні погода на Тернопільщині обумовлюватиметься полем підвищеного атмосферного тиску. Завтра істотних опадів не передбачається. Вночі та вранці слабкий туман. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі 1-4 тепла. На поверхні ґрунту та місцями в повітрі заморозки 0-3 градуси. В день 12-17 градусів тепла. У зв'язку з припиненням опадів рівень води на Дністрі до кінця доби стабілізується. По лівих притоках у деяких населених пунктах Бережанського, Монастириського, Козівського, Бучацького, Підволочиського та місцями в інших районах вода на заплаві. Її рівень поступово знижуватиметься, повідомляє обласний гідрометцентр. І продовжуємо тему. З 10 квітня до 22 червня на водних об'єктах забороняється будь-яка діяльність, включаючи пересування плавзасобами, човнами, катамаранами, байдарками і так далі. На річці Дністер в селах Борщівського, Заліщицького, Бучацького, Монастириського районів, на річці Серед в межах Заліщицького району, а також у Каспарівському водосховищі, повідомляє управління з питань туризму облдержадміністрації. З нагоди 69-ї річниці визволення Тернополя від німецько-фашистських загарбників представники влади та громадськості поклали квіти до вічного вогню у парку Слави. Священнослужителі різних конфесій відправили поминальний молебень за тими, хто поліг у роки війни, визволяючи рідну землю. Репортаж наших кореспондентів. Традиційно 15 квітня відзначаємо чергову річницю звільнення Тернополя від німецько-фашистських загарбників. Сьогодні громадськість вшанувала пам'ять наших земляків, які загинули у боях, в концтаборах, які зникли безвісті чи були насильно депортовані з батьківських земель. Для мене це дуже важлива дата, тим більше дві дати співпадають. Якась магія цифр. 15 квітня 1540 року – це день заснування Тернополя, і 15 квітня 1940 44-го року – це друге народження міста. Ви знаєте, що Тернопіль був на 85% зруйнований. І от те, що ми сьогодні маємо красень наше місто, це безумовно праця багатьох поколінь тернополян, які його відбудовували. Саме цей день багато хто чекав, особливо ті, які проводили активну оборону, допомогу армії визволителів. І тому сьогодні дійсно черговий раз можна віддати їм шану і подякувати за те, що нам дістався той Тернопіль саме нам, і ми можемо продовжувати його розбудовувати і розвивати. У цей день ми схиляємо голови перед їх пам'яттю, усвідомлюючи усю велич, подвигу та відповідальності, яку поклала на їх плечі історія. Звільняв Тернопіль. Наша частина стояла, наші гаубиці 104-міліметрові стояли від Івачого верхню сюди ближче до Тернополя. Наша задача була якнайбільше пошкодити залізнодорожного полотна від Березовиці аж до Великого Глубічка. Жестокой битвой закончилась эта война для Тернополя. Слишком много немецких войск было стянуто к этому месту для того, чтобы защитить и преградить путь советским войскам на запад через Польшу и до Берлина. Война была кровопролитная и беспощадная. Более 16 тысяч советских солдат и офицеров пали смертью храбрых, освобождая город. Навесні 1944 року проходила тривала, безперервна, жертовна битва за Тернопіль, яку історики вважають однією з вирішальних у Другій світовій війні.
Тернопільський обласний осередок Всеукраїнської громадської організації «Закінчимо війну», який було створено рік тому, займається перепохованням останків солдатів. Піднімаємо ці останки, якщо вони десь можна ідентифікувати їх, або залишилися якісь документальні речі, або залишаються документи. От. І тоді відсилаємо в архів відповідно, значить, перезахоронюємо, проводимо такі заходи, значить, з місцевим населенням, з сільськими радами, десь перезахоронюємо їх на кладовищах, десь на біля пам'ятників, де похоронені військовослужбовці. І от залучаємо відповідно і молоде підростаюче покоління до цієї роботи. От така наша місія. Сьогодні ми вшановуємо та низько схиляємо голови перед пам'яттю полеглих за звільнення нашого міста, хто ціною свого життя здобув нам мир. До слова, на честь визволення обласного центру від фашистів одну з вулиць міста названо 15 квітня. Дата особлива для Тернополя. 15 квітня 1944 року місто звільнили від німецько-фашистських загарбників. Та не всі знають про ще одну історичну подію, пов'язану з цим днем. У 1540 році руський воєвода Ян Тарнавський отримав дозвіл від польського короля на будівництво Тернопільського замку. Детальніше про минуле та теперішнє нашого міста дивимось далі. Унікальний документ знайшли тернопільські вчені у 2010 році в архівах Варшави. Дозвіл польського короля на будівництво замку датований 15 квітня 1540 року. Цю дату вважають днем заснування головної історичної споруди міста. Власне, 15 квітня трансформувалося ще в одну дату, тому що 15 квітня 1944 року ми знаємо всі, а от 15 квітня 1540 року – це є дата, яку можна офіційно вважати датою заснування міста Тернополя, з неї все і почалося. Спочатку був привілей, потім було розпочато будівництво, яке тривало, ви знаєте, досить довгий час. І, власне, з того часу ми знаємо спочатку про Тернопіль, а згодом і про Тернопіль. У Державному архіві в Тернопільській області репрезентували виставку під назвою «Тернопіль. Сьогодення та минуле» місцевого художника Миколи Гілевського, який творить під псевдонімом Нікас Почаївський. На кожній картині вулиці та будинки Тернополя відображені графічно. Особливу увагу художник приділяє деталізації навіть найменших об'єктів. Уже намалював більше 50 картин та планує, що зображати далі. Є декілька будинків, які я дуже хотів би. От біля кінотеатру бувшого «Перемога», да, зараз «Український народний дім», да, «Перемога», з правої сторони від фасаду є такий будиночок старовинний, да, там на ньому кооператор якийсь написано. Ви ж подивіться, це унікальний будинок по архітектурі, але в якому він жалюгідному стані? В центрі міста, і він такий обдертий, обшарпаний. Я не розумію, як це можна такі речі допускати. От, ну, далі готель «Тернопіль» візьмемо. Вірніше, готель «Тернопіль» зробили, молодці. А от Україна, от. А оцей на розі, там, де пам'ятник Чорноволу будинок. Ви ж подивіться, що це за будинок? Це ж треба його зробити, і то негайно. А там, де аптека з лівої сторони, так? Це ж старовинний, це ще польський будинок, до речі. Для заступника голови керівника апарату облдержадміністрації Юрія Желіховського картини Миколи Гілевського можливість повернутися на вулиці, якими бігав у дитинстві. Він каже, у Тернопіль закоханий. За оцінками всіх, хто перебуває сьогодні в Тернополі, ви знаєте, що наше місто таким є особливим, затишним, привітним. Да. Люди всі, які відвідують його, порівнюють його з європейським містами, і хотіли, щоб воно саме таким і було. Тому дійсно Тернопіль – це моя окрема любов. Я з задоволенням сьогодні відвідую цю виставку. Ми запитали у тернополян, за що вони люблять файне місто. І люди гарні, і будівлі гарні. Ну, наша земля, наша вітчизна, тут ми виросли, тут живемо, тут працюємо, ти за то і любимо. За його людей, привітних, добрих, веселих, о. За те, що багато дуже молоді є. Навіть я стара, а мені кажуть, що я молода, бо кругом молоді і молоді люди. Ну, і то моє місто, воно мене найрідніше, найдобріше. Все люблю в Тернополі.
події 15 квітня 1944 року в Тернополі назавжди залишаться у пам'яті визволителів міста. Поділитися споминами про цю дату і привітати з Днем визволення Тернополя до правоохоронців області завітав ветеран Другої світової війни. Про це сюжет сектору зв'язків з громадськістю ОМВС України в області. У квітні минає 69 років з дня визволення Тернополя від фашистських загарбників. Битва за місто отримала назву «Малого Сталінграду», бо обидві сторони понесли небачені втрати. Час залікував рани, залишені на землі. Але у пам'яті тих, хто брав участь у визволенні Тернопільщини від загарбників, вони ще до цих пір кровоточать. З пам'ятною датою правоохоронців привітав ветеран органів внутрішніх справ та Великої Вітчизняної Микола Федорович Коннов. У ті далекі часи він був у числі визволителів міста Тернополя, тому добре розуміє ціну життя та свободи. На фронт Микола Федорович потрапив у 1942-му. Перше бойове хрещення пройшов у бою під російським містом Орел. А далі важкі фронтові шляхи від Курська аж до Карпатських гір, звільнення Києва. Весною 1944 року у складі своєї дивізії почав наступ на Тернопіль. Бої були складні. Декілька разів місто переходило із рук у руки. Німці чинили надзвичайно впертий опір, бо розуміли, від цього може залежати результат усієї війни. Ціна перемоги була дорогою. Численні людські жертви, а місто майже повністю зруйноване. 93-річний ветеран, один із шести нині живих визволителів Тернополя, зичив молодим міліціонерам міцного здоров'я та мирного неба над головою. Побажав, щоб людям ніколи не довелося пережити жахів війни. Правоохоронці, в свою чергу, подякували цій поважній та мужній людині, на грудях якої більше двох десятків бойових орденів та медалей за життєвий подвиг. Тисячі тернополян доєдналися до хресної дороги вулицями Тернополя 14 квітня. Спільна молитва та роздуми про життя і смерть Ісуса Христа об'єднали вірян різного віку. Серед них діти, молодь, дорослі, представники влади та громадських організацій. Детальніше у сюжеті Марії Котенко. Хресний хід очолив архієпископ і митрополит Василій Семенюк. За його словами, оскільки молитовне дійство має покаянний характер, воно традиційно збирає велику кількість вірян різних конфесій. У попередні роки хресною дорогою пройшли десятки тисяч людей. Цього року до щирої молитви долучилось вдвічі більше. Молоде покоління, воно також повинно брати участь в духовному житті і показувати приклад, особливо для тих людей, які є далеко від церкви, тобто, що все-таки життя, яке навколо нас, воно залежить від нас, молодих людей. Якщо ми хочемо щось змінювати, то ми маємо починати з себе. І це є такий приклад і можливість показати іншим достойний приклад життя. Розумієте, розп'явся Ісус, розпинали за нас. І ми, я, наприклад, як слухаю, як йде та процесія, мені мороз по шкірі, мені плакатися хочу. Я вся разом з людьми, разом з Ісусом, який розпинали. Я то відчую через себе. Мені тяжко то прослухати. Я щороку ходжу сюди. Я вже з 8 років кожного року ходжу на цю хресну дорогу, щоб якось збагатитися духовно. Тут дуже гарні розважання, ми кожного разу чуємо. Вони заставляють задуматися над своїм життям, над своєю поведінкою і трішечки змінитися. Першим 80-кілограмовий хрест ніс владика Василій Семенюк, архієпископ і митрополит Тернопільсько-Зборівської єпархії Української греко-католицької церкви, разом зі священниками. У молитовній процесії, яка йшла центральними вулицями міста впродовж 4 годин, взяли участь понад 100 священників, члени монаших згромаджень, представники влади та молодіжних спільнот, військові, працівники культури, медицини, освіти. Попереду колони – маленькі пластуни. Організатором дійства, ціллю якого є молитовно пережити з Христом його дорогу до Воскресіння через Голгофу, виступила архієпархіальна комісія у справах молоді, молодіжні організації Тернополя та Тернопільська семінарія. Я думаю, цього року немає менше людей, як було минулого року. Десь рахувати, я думаю, рахує Господь на небі, а ми повинні старатися зробити особливо священників, духовенство, щоб люди хотіли прийти на хресну дорогу. Ми повинні цього навчити, заохотити. А людина кожна, яка прийшла на хресну дорогу, я думаю, скористає дуже багато. Ну, якщо слухати слова хресної дороги, то нема нікого байдужого, який би не відчув, що це про нього.
Тому беремо свій хрест, йдемо за Христом, і в цьому, напевно, найбільше наше щастя. Традиційно у 14 стаціях хресної дороги читали страсні Євангелія, виконували духовні пісні, слухали розважання, присвячені Року Віри, що його офіційно проголосив в Українській греко-католицькій церкві синод єпископів. Великий дерев'яний хрест відтак був виставлений посеред архікатедрального собору та обкладений червоними трояндами. Вірні почергово наближалися та, чинячи поклін, цілували хресне знамення. Цими вихідними у Тернополі презентували документальний фільм «Отець Кадило». Кінострічка зібрала політиків, інтелігенцію, студентів та небайдужих до рідної історії. Чим цікава кінорозповідь – дивимось далі. Кінострічка розповідає про життя та служіння греко-католицького священика Василя Шевчука, який протягом 1945-48 років був капеланом Перемиського куреня Української повстанської армії на Закерзонні під псевдонімом «Кадило». Євстахій Добровольський, воїн сотні Громенка, був особисто знайомий із головним героєм фільму Василем Шевчуком. До лав Української повстанської армії пан Євстахій вступив у 18. Нині, у 86 років, чоловік добре пам'ятає останню зустріч з отцем Кадило 31 серпня 56 року. Не можна сказати, що він був вояк, він був український священник. Таких священників я більше немає. І не знати, чи таке буде УПА, і чи такі будуть священники, які він терпів нелагідні часи. Треба ж було ліжко спати, треба ж було помитися священнику. Він носив зброю, не носив, він носив свічки, там ще щось хрест і свою одежу запасну. Так, як я, наскільки знаю, так розказували люди, він там попрали йому десь жінки, там так, але він завжди був із сотнею. Цей фільм знімали протягом року. Зйомки проходили на території України, Польщі, Словаччини і Канади. Саме в Канаді сьогодні проживає найбільше свідків життя і служіння отця Кадила. Матеріали кримінальної справи отця Василя Шевчука Кадила тривалий час були недоступними. У фільмі їх оприлюднено вперше, повідомив режисер, автор сценарію і дослідження Тарас Бабенчук. Активна праця від листопада 2011 року. І цей фільм, власне, якщо говорити про чим він є особливим і цікавим, цей унікальний випадок, що священник греко-католицький вирішує чисто добровільно на основі тих ситуацій, які склалися в його житті і на його парафії, він вирішує приєднатися до Української повстанської армії. В нього були різні шляхи і різні священники в той час в тому регіоні, які переживали переслідування з боку різних організацій і польських націоналістичних, і просто бандитських звичайних рухів, і йшла війна, і повоєнний період. Церква, зрештою, була заборонена греко-католицька, і в Польщі також. Цей священник вибрав шлях не йти на Захід, не йти до України, не ховатися, але піти чомусь до Української повстанської армії. І саме це мене, власне, зацікавило і також нашу знімальну групу, тому ми цей фільм робимо. Тобто цікаво про людину, яка нестандартно вирішила в житті дуже важливу проблему, пізніше фактично героїчно закінчила це життя. Документи, на основі яких знято стрічку, ілюструють весь трагізм останнього року життя священика, який він провів у Ряшівській в'язниці, де його було замордовано. Дослідники й досі займаються пошуками могили отця Василя Шевчука. Організатори заходу – Тернопільсько-Зборівська митрополія Української греко-католицької церкви, Тернопільська міська рада, Зарваницька ініціатива, Тернопільський історико-меморіальний музей політичних в'язнів запрошують тернопільських полян та жителів області до перегляду. Вхід вільний. Сьогодні у Тернополі в Українському домі «Перемога» провели щорічний міський конкурс імені Володимира Лучаковського. Серед 30 претендентів визначили двох тернополян, які найбільше доклалися до розвитку міста і продовжують працювати на його благо. У номінації «Вклад в історію» переміг приватний підприємець Тарас Демкура, за сприяння якого світ побачила книга Таєна Пінзеля. А в номінації «Майбутнє створюється сьогодні» першість здобув Олександр Смик, начальник управління культури і мистецтв Тернопільської міської ради, поет і композитор. Усіх учасників нагородили дипломами і подарунками. Переможці отримали грошові премії.
Від сьогодні діє нова редакція правил дорожнього руху. У період з 1 жовтня по 1 травня водії зобов'язані рухатися за межами населеного пункту у світлий час доби з увімкненими фарами. Також зміни стосуються і технічних засобів регулювання дорожнього руху. Втім, за порушення нових правил водіїв до 15 травня працівники ДАІ обіцяють не штрафувати. Чи знайомі з новими правилами дорожнього руху водії – у сюжеті. Тернопільські водії про нові правила дорожнього руху знають. Найбільше обговорення у них викликають зміни про вимкнення ближнього світла у денний час за межами населеного пункту. Одні вважають, що це поліпшить безпеку руху, інші говорять про швидку зношеність власного авто. На мою думку, вимкнення ближнього світла в даному випадку за містом, як тлумачать нам нові правила дорожнього руху, потрібні, тому що як-не-як за містом завжди більша швидкість, і це зосереджує увагу водія, який рухається зустрічною смугою. Тобто ми бачимо машину вже набагато далі, коли там горить ближнє світло. Ну, я вважаю, що це є, не знаю, не потрібно. В день і так достатньо автомобіль видно. Кому потрібно, то собі додатково сам включить. Я не вважаю, що це є обов'язкове. На рахунок світла. Днем для чого світло? Не потрібно такого, як щоб включати світло. Ну, а відносно того, що паркування на тротуарах, теж заборонити. Незважаючи на думки водіїв, нові правила такі. З 1 жовтня по 1 травня з вимогою нової редакції правил дорожнього руху потрібно, необхідно їздити з поза населеним пунктом з увімкненим ближнім світлом фар або денними світловими вогнями. Окрім того, передбачено посилення вимог до проїзду повз транспортні засоби з розпізнавальним знаком «Діти», розповідають працівники ДАІ. Водії, які рухаються, рухаються в попутньому напрямку з транспортним засобом, на якому є розпізнавальний знак «Діти», наближаючись до нього, якщо даний транспортний засіб зупинився з увімкненим проблисковим маячком оранжевого кольору і також вімкненою аварійною сигналізацією, водій транспортного засобу, який рухається в попутньому напрямку, повинен зменшити швидкість свого транспортного засобу, а якщо необхідно, то і зупинити свій транспортний засіб для того, щоб уникнути наїзду на дітей. Ще нововведення. Із правил вилучено пункт стосовно того, що обгін можливий тільки зліва по ходу руху. Дозволяється обгін з правого боку. Мається нова, але ж все ж таки не дозволяє обгін здійснювати по обочині. Не дозволяється. Мається на увазі дорогу, на якій є дві і більше смуги в одному напрямку. Також тлумачення, на мою думку, є добрим в нових правилах обгін зліва чи справа, або, як вже тепер прийнято говорити, на випередження. Тобто машина, яка рухається праворуч, якщо швидше поїхала, це вважається випередженням, що не є порушенням правил дорожнього руху по теперішніх вимогах. Потрібно так обганяти, як були в попередніх правилах. Тобто це може спричинити більше аварійних ситуацій? Звичайно, звичайно. Згідно з новими правилами, дорожні знаки мають перевагу перед розміткою і не повинні бути закриті від огляду будь-якими перешкодами. Якщо ми зараз можемо бачити біля офісів, біля фірм, біля барів, значить, встановлюють свого роду такі замки, де вони піднімаються, і люди таким чином собі бронюють місця для парковки. Значить, такі пристрої встановлювати забороняється. Взагалі забороняється встановлювати любі пристрої на проїзній частині, якщо тільки це не оформлення дорожньо-транспортної пригоди або ж не дорожні роботи. Водночас у нові правила дорожнього руху вводять нові терміни – газон, острівець безпеки, денні ходові вогні, маневрування. Замість вікон – старі фотографії. Тиждень із вікон Тернопільського замку на перехожих дивитимуться старі світлини. На них зображені корінні тернополяни, які проживали у місті в кінці 19-го, початку 20-го століть. Деталі у наступному відеоматеріалі.
Мар'ян Вархолік прийшов до замку із фотоапаратом. Його цікавлять деталі – одяг, взуття, форма облич. Можна поміркувати над тим, як жили ці люди, у що вдягалися і які мали смаки. Історія, от взяти, наприклад, цю фотографію, хата, от, в яким грубим слоєм сіна вкритий дах. Ну, взяти там фотографію, вон вище, там є якісь кусочок паркану, чи як це правильно назвати, історія теж, там якийсь вінок є. Ну, просто дивлячись на різну фотографію, наприклад, взяти там ту, там видно, я думаю, це десь ближче до Закарпаття, бо бачу, є сукерка така, ну, як на Закарпаттю. Ну, не знаю, просто це інтересно. На деталі звертаєте увагу? Так, ну, деталізація, але в більшості, ну, як? Виставка. Світлини молодші від замку на 300 століття. Частину тернополянам подарувала представник обласного краєзнавчого музею Віра Стецько. Ці світлини ми отримали з допомогою польської сторони. Частина була в наших архівах, частина з допомогою польської сторони. Її узагально зробили єдиною виставкою, яку сьогодні вийшло таким оригінальним чином презентувати. 15 фотографій повністю затуляють вікна. Їх розміри – 2 метри на метр. Приміщення не темно, тому що ми старалися робити його на банерній тканині, такій сітці. Вона просвічується, там приміщення в основному займаються спортсмени, то їм не буде заважати, все одно вони займаються при світлі. Виставка фотографій на вікнах триватиме тиждень. Вдруге тернополяни побачать їх на День міста, можливо, на вітринах магазинів. Це була остання новина на сьогодні. Теплого весняного вечора бажає вам канал ТТБ. Залишайтеся разом з нами і побачимось у наступних інформаційних випусках.